звати Наталія Сергієнко, мені 31 рік, я з міста Києва, Україна. Я професійний юрист. Юриспруденція для мене – це не тільки слово чи діяльність, це спосіб життя. По-перше, я адвокат, займаюся індивідуальною адвокатською діяльністю, надаючи правничу допомогу фізичним та юридичним особам. По-друге, я науковець, я кандидат юридичних наук, я автор більше ніж 100 наукових публікацій. Наразі я працюю над докторською дисертацією. По-третє, я викладач правових дисциплін. Для мене неабияка втіха ділитися досвідом з молодим поколінням. А ще мені дуже-дуже подобаються літаки і все, що з ними пов'язано. Подобається літати, подобається стрибати з парашутом. Як на мене, драйв, швидкість – це те, що рухає наше життя. Я всім бажаю гарного, привітного та успішного дня. Всіляких гараздів. До зустрічі!